слухаєте подкаст Громадського радіо. Драйв-тайм на Громадському радіо. Вітаю всіх, при мікрофоні Тетяна Курманова. З генеральним директором «Укрвинпрому» Володимиром Кучеренко говоримо, чи відіб'ється підвищення ціни на українське вино на імпорті та кількості фальсифікату. Вітаємо вас, пане Володимиру. Так, доброго вечора. Отже, говорили в кабінеті міністрів, що от втратили національні виробники 40% ринку ігристих вин. А через що така ситуація склалася і чому? Ну, ця ситуація, вона непроста, тому що однозначно витримувати ту зовнішню експансію напливу тієї виноробної продукції не лише на наш ринок, який майже не захищений, якби полягає в тому, що у нас надзвичайно великі дотації є для іноземних виробників, і наші підприємства в цілому не можуть витримувати певний такий тиск, тим більше, знаєте, коли відбувається недоброчесна конкуренція. Чому вона полягає? Якраз коли ми говоримо про виробництво ігристих вин, саме це те, що, наприклад, ну, наша держава, наш уряд не здатний, не можуть просто, бо немає звідки взяти, наприклад, ту надзвичайно велику підтримку надати, яку отримують ті самі європейські виробники. При цьому до нас на ринок заходять так звані продукти в лапках, які неможливо навіть назвати ігристим вином, але дуже часто на полках, в торговельних мережах, на цінниках значиться, що це ігристе вино. При цьому продається саме звичайний напій на основі вина. Для самого вина від сили лише 20%. Тим більше, коли там, не буду казати про той міст, який ми не один раз брали в порядку органолептичної дегустації, хімічних показників. Тим більше, що з цієї продукції не сплачувався відповідний акцизний збір і не наповнювався якби бюджет нашої країни. Тому, відповідно, наші виробники внаслідок тих поставок по рокам почали втрачати ринок, і якби ця тенденція продовжується, але ж при падінні саме і виробництва ігристих вин ми втрачаємо якби тематику, яка полягає в соціальній забезпеченості і в темі що зменшення попиту на наше вітчизняне вино і саме на наш вітчизняний виноград, який в змозі закупляти наші виробники. Адже ж купляючи іноземну продукцію, ми дотуємо і якби в першу чергу кошти надходять на не на рахунок якби державного бюджету чи бюджету інших рівнів, все це відтікає за межі. А це і робочі місця, це і здоров'я нашого населення, тому що не всі ті напої, які пишуться на цінниках, що це ігристе вино іноземного походження або з красивою яскравою етикеткою, насправді відповідає натуральним, скажімо, своїм показникам. А оце саме підвищення мінімальної ціни, да, от на вино. Воно як на конкурентні ситуації взагалі відіб'ється? Не будуть люди все одно купувати оцей напій на основі вина, тому просто тому, що він дешевше? Ви розумієте, будуть купувати, але при цьому відбувається наступним чином. Ну, по-перше, будуть платитися відповідні податки, і я думаю, якщо люди подивляться, що в одній категорії, люди просто наші не обізнані до кінця, що купляючи смачні, і знаєте, у нас там смачні по смаку певні іноземні напої, вони думають, що вони є натуральні при цьому, що які ж вони є добрі, які вони є по властивості дуже смачні і хороші. У нас взагалі в країні привикли довіряти всьому, що є євро. Євробензин, євроремонт, ну і тому подібне. Відразу думаємо, що якщо європродукція, то це відразу може бути дуже добре і дуже прекрасне. При цьому відбувається така, знаєте, обмана споживача в тому, що коли це винний напій, який написано на контр-етикетці, а він подається як ігристе вино. Тим більше там немає, його не можна навіть назвати вином самим по собі.
І коли саме підвищення ціни, якби, ну не можуть пляшка шампанського коштувати, вибачте, по ціні, там, що та сама кава, да, в певній кав'ярні. Тим більше, коли це натуральний продукт, коли це продукт не екзогенного, а ендогенного походження, коли відбувається певною класичною ферментацією у пляшках, і він є дійсно натуральним, людям ми і проводимо, пробуємо, але недостатньо можливості держави, звичайно, провести ту інформаційну кампанію потрібно. Але дякую вашому радіо, які мають пояснювати людям, що мають звертати увагу, що пишеться на контретикетках, на етикетках, звертати увагу на цінники. І не завжди ціна, навіть та, що відображається, що подають певні торгувальні мережі, відображає те, що є в плясті, внутрішньо знаходиться в ній. Тому що ринок наш на сьогодні як ніколи відкритий, конкурентність українських підприємств не завжди відповідає, скажімо, тим можливостям, ми можемо конкурувати, як підтримуються іноземні виробники. І натомість довіра нашого, сліпа довіра нашого споживача, українського громадянина до всього іноземного, інколи можуть погано вплинути саме на здоров'я його. Тому саме ця й постанова, це є першим кроком в напрямку поступового захисту національного товаровиробника. Далі будемо. В цьому напрямку ми працюємо і ми вважаємо, що ці кроки потрібно робити. Натомість це дасть поступовий поступ і напрямок покращення ситуації і в виноградарсько-виноробній галузі, і в тих районах, які є соціально залежними саме від цих всіх питань. А є у нас ще таке упередження, що якщо це українське вино, значить воно не дуже якісне, да? Ну, тобто не можна його порівняти умовно. Це абсолютно от, це неправда. Чим можна нам, да, про що говорити і чим пишатися? Однозначно, нам є чим пишатися, і ви знаєте, мають наші громадяни в першу чергу купляти українське. Це не лише тому, що я працюю в цій галузі, це не лише тому, що я є українець, як і всі багато наших слухачів, а при тому, що якщо ми візьмемо за основу, як скільки раз обробляються наші виноградники, а скільки обробляються хімікатами іноземні виноградники. Якщо ми візьмемо за основу ту, що скільки консервантів, які консерванти є в іноземних винах. Ви знаєте, ми неодноразово проводили дегустації зустрічні, закупляли продукцію безпосередньо з торговельних мереж, сліпу дегустацію проводили, шифрували спільно з сомельє. І ми розуміємо, що ми програємо лише в одному інформаційних певних компаніях, ну ніяк не в якості. Тому що іноземні, наприклад, і самі європейці, вони мають 3,5 мільярда євро на 3 роки. Це лише пряма реклама їх продукції. Натомість українські виробники не отримують нічого. Спеціально запускають певні компанії інформаційні проти українських виробників, навіть певні, скажімо так, не буду казати, які країни, для того, щоб просунути свою продукцію, навіть там у них виноградників недостатньо тих, скільки у нас по кількості продається певних вин певних країн світу. Тому треба бути дуже обережним до всього іноземного. Я би рекомендував настійливим громадянам віддавати пріоритет не лише українським винам, а української продукції. Ну, ви одразу так, все іноземне. Зрозуміло, що є різні продукти. До речі, от про, якщо говорити про фальсифікат, колись говорили, що там щонайменше половина вина, що продають в Україні, це фальсифікат, ну, тобто зроблено, да, із ніякісної сировини, а з якихось віновідходів таких. І от зараз яка ситуація з цим, чи вона покращилась, і як тоді тоді фальсифікат відрізнити від якісного вина? Дивіться, ви навели прекрасний приклад, що хтось заявив, що в нас присутня така кількість фальсифікату. Не цікаво, хто саме це заявив. Ніхто не говорить про те, що звідки беруться взагалі оці цифри, про які вони говорять. Для нас є показником того, що ми самі безпосередньо беремо зустрічно в мережах, коли ми дегустуємо і бачимо, і віддаємо не тільки на, скажімо, тематику органолептичному, смаковому аналізу, фізико-хімічному, то ми бачимо, що показники абсолютно інші. Ви знаєте, коли свій час
напередодні Великодня, зайшовши в магазин, я побачив ціну вина, певний кагор іноземного сусіднього виробника по ціні, по якій не може коштувати навіть кілограм винограду. Коли взяли мене на аналіз ту пляшку вина, то побачив, там немає ні краплі, скажімо, виноградної сировини, а є будь-що, тільки не те, що потрібно. Тому на сьогодні треба дуже акуратно дивитись до того, що купляти і як купляти. Звичайно, підробляють, є різні бізнесмени, які підробляють продукцію в будь-якій країні світу. Є, наприклад, саме яскравий приклад, як не так давно певні засоби масової інформації, телеканали їздили по українським виноробним підприємствам і просили розказати, чи вирощують вони сорт винограду Ізабелла і чи можна це вино пити, говорячи про те, що це воно надзвичайно шкідливе для здоров'я. При цьому під час цієї інформаційної кампанії в Україні вирубали, з огляду на таку інформаційну потужну кампанію, за всі ті певні роки біля 3000 гектар ізабельних сортів винограду. Це той сорт винограду, який в багатьох росте на дачі, який росте в кожному штаті Сполучених Штатів Америки, ті самі Грузії. Але у нас провели таку певну кампанію, певні напрямки. Вони не говорили, кореспонденти, про те, що ті самі австрійці, які приїжджають там в Миколаївську область, вони ящиками купляють це вино, везуть до себе в Австрію. Вони не говорять про те, що Італія, подаючи певну напої до нас на ринок з назвою Фрагола, не мають ні одного куща винограду Ізабелла, при цьому розуміючи, що це потрібно, але вони це роблять з ароматизатору. Тому що певні тенденції, вони пішли по іншому напрямку інших сортів. Але розумієте, певні рекламні кампанії зводять на, скажімо, на ноль певні зусилля там певних виробників. Тому коли наш український споживач заходить в магазин, він має в першу чергу дивитись, де він купляє цю продукцію, які є умови для зберігання цієї продукції. Звертати дуже важливу увагу як на ціну, так і те, що пишеться як на етикетці, так і на контретикетці. Віддавати перевагу фірмовій мережі продажу. І не дуже сліпо довіряти всій тій рекламі, яка йде з телебачення, де хвалять будь-що іноземне. Ви знаєте, колись в свій час у нас дуже на бікбордах, навіть на високому політичному рівні, підтримували певні там марки певних країн світу, які в свою чергу ніколи українське не підтримують. Ну тому... от дивіться, у нас от, до речі, є, і я просто пропонувала слухачам, не так багато часу залишається, а пишуть про те, що в у магазинах, да, більше є більше вибір просто іспанських, італійських, португальських, німецьких вин, які дешевші і не дуже поганого якості, пишуть люди. І зараз, да, їх вина, от пише наш слухач, заходять без мита. І от що ви будете обирати, питає мене, наприклад, слухач, при виборі між італійським вином і українським, що я буду обирати? От цікаво, і, до речі, скільки у нас взагалі зараз ліцензійних виробників, бо їх було не так багато ще пару років тому, всього 72, здається. А зараз як ситуація? Ви знаєте, їх кількість незначно збільшилась, але, мабуть, ви знаєте, тут залежить від того, що в нас дуже люблять люди одягати вишиванки, але не бути патріотами внутрішнього. Дуже люди не хочуть розбиратися дійсно те, чому вони не хочуть брати українське. Послухавши щось, що своє погане, люди не хочуть звертати увагу і пробувати, дегустувати. Насправді не так просто навіть українському виробнику попасти в будь-яку винну карту ресторана чи на полку магазина, тому що будь-які торговельні мережі не везуть, везуть саме дешевий іноземний імпорт, тому що це підтримується дотаційно зі сторони тих країн-виробників. І не завжди це є якісне. Розумієте? І не завжди те, що пишуть там італійське, іспанське, грузинське, молдавське, будь-яке відповідає тому тій етикетці, що на ній написано. Тому тут потрібно першочергово дбати про своє здоров'я, першочергово думати про те, що, а чи вибрав би італієць у себе в країні щось іноземне? Знаєте, коли будь-які іноземці приїжджають до нас, вони навпаки шукають українське. Тому що будь-які продукції... А це не так просто зробити, так.
Питання в тому, що бренд українського вина на сьогодні ми розвиваємо. Це буде також впровадження на національному рівні від України. І розумієте, повірте, соціально споживати українське — це не лише патріотично, а це дійсно дуже якісно і корисно. Це був генеральний директор «Укрвинпрому» Володимир Кучеренко. При мікрофоні працювала Тетяна Курманова. Драйв-тайм на Громадському радіо. Ви слухали подкаст Громадського радіо.